Найбільшою проблемою Закарпаття залишається некомпетентність членів ДВК. За словами Ярослава Гулана, члени комісії технічно невірно оформлюють бюлетені. Такі порушення процедури містять ознаки кримінального правопорушення, яке спостерігачі опори фіксують в містах Ужгород, Мукачево та Свалява. Це не результати за кандидатів невірно написані, а технічно невірно оформлені протоколи. Зокрема, виникають різні плутанини там з кількістю недійсних бюлетенів, з кількістю бюлетенів невикористаних. От члени ДВК плутають і виникають такі проблеми. Зокрема, члени ДВК ще й довго підраховують протоколи, подекуди ставлять навіть невірну дату, тобто підписали протокол про підрахунок голосів за 22 липня, хоч закінчили процес ще 21-го. Комісія, переслідуючи якийсь, не знаю, якийсь свій, можливо, особистий інтерес, затягує процедуру підрахунку голосів, на що ми з вами вчора десь ввечері всі вже в 10 годин чекали. В Ужгороді, в приміщенні Ужгородського міського територіального центру соціального обслуговування, це в мікрорайоні Шахта, копію протоколу спостерігачці вдалося отримати приблизно о 4-й ранку. Це доволі аномальні довгі підрахунки на дільниці. Усі 5 окружних виборчих комісій продовжують працювати та приймають документи. За винятком 71-ї з центру в місті Хуст, комісія оголосила технічну перерву до завтра. Станом на 14-ту годину на Закарпатті опрацювали 70,77% протоколів.